Повітря чисте, як в будинку відпочинку. І канторників нема. Де зділися? Мабуть, уповноважений має прийти. Та ти Кіша, це ж тобі не дійки. Ну, вибачте, дружа, я за день 5000 разів так доводиться робити. Я тепер на кулачки кого хочеш можу побити. Ой, а в мене десь сила ділася. Повіриш, розігнутись не можу. Півтора гектара буряків, 3 гектари кукурудзи. І це все на карачки. І не раз, і не два, а тричі. Зате жіночка в тебе ні в року погладшала, розрум'янилася. А чого б не гладшати? Візьме костура та йде під комою стражувати. Виспе цілу ніч. А додому прийде, готового наїсться, та й знову спати. Чи не сторожиха? А хіба тільки мої живеться там? У Нохрімова в городок чоловіка погнала на вірубку цегли. А сама глупо здає, пика як бетон. А плаття по всіх пошлах тріщить. Не витримує жодної критики. Да, жінкам добре живеться. Бо при владі. А не чув, чого це нас скликали, да? Чергована качка. Мене вже качати ні. Вчора я прасую своїй жінці спідниці, а вона ходить, дивиться. Та не так, то рубчика припрасую, а то ще ж якесь лісе-гофре. Я розсердився, кажу, гофруй його сама. Та вона як схапить отюга, та в мене як тож бурить, добре як не гнувся. А щоб не той, доску стругаю вже. Поки при здоров'ї був, то держалася. А тепер... Каже, кинь. А у тебе дріжджів нема? Є. Після зборів зайдеш, я вип'ю. І соди. О, і сода є. Та в мене все є. Жінка вередлива така. Доводиться і млинці, і пиріжки, і калачі. О, та в мене дома різні марципани. Шановному товаристу. Сядемо на рано отут. Ой, де не, а присісти. Ох! Так ото таке зі мною шумеровець. За 2 пудиці. Та в ці штани тепер 3 таких, як ти. А ти на що перевірив? Ще ж лише 40 років, а старий як ти. Спочве вибереш. Ох, моторка дорікає. Ось старий. Коли ти спігнаєшся, а тут бороди. Веселились. Як оце в своєму карці і трошки обухнути? Ну, а чи Леша знову?
А тут нова напасть. Грицько викликав на змагання. Треба ж кепти. Колючі струни смикає Грицько. Добірно в товаристу, моє шановничко. Здорові були, говори. Здорово, модистко. Ой, не говори. Діти скоро голі ходити. Ти жив, наче платячко жив. Жив, а не то жив. Думав спочатку платячка був, поки й сарафани не викупив. Хотів ковтинки спилити. Кроїв. І що, вийшло? Вийшло. Блинців штук 100. Знов мальчики гроти. Вона ляльки робить. Вчора їздили кооператори з колгоспу. Навезли всюгу, навіть капру. А дитячих платячок нема. Корені, ти хоч не засни. Та його та говорити тобі. Чого це тут збирались наші на вечір ліс? Дома роботи немає. Ти за нас робити не будеш. Ні. А ти за всіх не розписуйся, бо ліця зломиш. Нас викликали на збори. Коли викликали, то роботу треба було сюди брати. Ми з собою взяли. Вони нашого брата чоловіка взагалі ні за що. Тільки не дрейф так, хлопці. Сьогодні ми їм усе розкажемо. Так а що? Терпіть. Годі терпіть. Ідемо. Чого вони хочуть від нас? Та швидше починали вже. Та з ніг боюся спати хочу. Чую горизінь тягнути. Ой, не говори. Але не потребувало. Та чого це ще немає? Та де ж воно буде? Скоро там почнете. Не дивіться, опіше кровкати розійдеться. Ей, зуби скоро. А то я розтав, скажу, на людей не дивлю. Ага, то добре, хоч мовчи. Урвався, хлопці, нам терпець. Скільки ж можна терпець? Треба переходити в нос. Справді, скільки ж можна? Ось правда? Ось сьогодні на зборах їм все й розко. Вискажемо. Я правда не чую. Тільки ви вже починали, чи що? Ви думаєте починати? Скоро почнете, в нас роботи вдома повно. В кабінет заходьте. Там будемо говорити, посідалися. Та жарко там. Добре. Літо ж на дворі, дайте хоч воду. Дайте ж людям свіже повітря подити. Вам жалко чи що? Ідіть до кабінету, я вам ще раз говорю. Та не будемо йти. Ходимо ми, там жалко. Давайте на дворі. Ідіть в кабінет. Сидьонь, ти подивись, сидьонь. Що за гамма? Не хочуть до кабінету йти. Не хочу, не хочу. Проведемо збори тут. О, готуйте, що годиться. І буде проводитися збори. Ідіть, несіть столи, щоб було все повно в ажурі. Розверніть його гарненько, ще поверніть. І ще поверніть. Викликали вас, представників провідних діянок,
нашого складного колосного виробництва, щоб вказати вам. Кажіть, послухай. Хто там заважає? Коли вас запитають, тоді будете й говорити. На чому я зупинила? Щоб вказати вам і круто звернути вашу увагу на всі неподобства, які ви вчиняєте. Ходіть, послухайте. Керівництву, да. Стало відомо, що не всі чоловіки сумлінно ставляться до доручених їм ділянок нашого складного колосного виробництва. Взяти, наприклад, Оверка. Та що йому божна плюва, що на кожних зборах молотите? На роботу ходи, ніхто тобі слова не скаже. Та штрафувати його. Оштрафуємо. Відхиляємося. А
коли ж приходять? Ви хоч ферми, оно. Підвісну дорогу, скільки будуєте? Електродоїлки поржавіли, скоро бутиль треба буде здавати. Дайте мені техніку. От білявки не подай. Самокритики не чую. Більше самокритики. Про косово, сорока пугачів, і про йоку, і про всьоку, а він і пугу. Я тебе думаю, як пугу, збирай не найдеш. Так там діло чоловіково, черево як нелюді. Взяти хоча б свинофасі, як в корцеві, цемент, бетон. От чого б не зробити, як у Максима Орла? Бо він орел, а мені? Скільки м'яса здаємо державі? А могли б і втричі більше здавати. Я підрахував, якби дядько Аристарх запровадив свою нову відгодовлю свиней, і вже через рік втричі більше м'яса здали. Правильно, Христо, я теж рахувала. Не підпрягайся, Катерина, бо... О, що? Бо сама підеш на хату. А мені, може, це і треба. А ну ти? А скажіть, чоловіченьки добрі, де були оці всі ваші пропозиції, як ви керували колгоспу? Під сукном? Так нічого тепер галасувати, а працювати треба. І працювати так, щоб замінити оту всю техніку, яку ви не запровадили. Ясно? І що мені ні пари з уст. А будете ледарювати, то ми вам покажемо ту техніку і розкажемо, як неї працювати. Запитання. Ще немає? Є. А якщо одного разу, та держава скаже, ім'я все своє й молочко, їжте й пийте себе. А нам воно не підходить, дороге. Якої ви тоді заспіваєте? Чим трудодень вкладете? Ладно буде свої гроші трохи. Трохи зробить. Трохи нас такими господарями ми скоро до ручки дійдемо. Вже. Повне руки йде. Де воно штани підв'язло? Ти не можеш, а туди ж керувати хочеш. То добуйте. Відхиляєтесь від теми, товариші. Не можете дати відповідь, так ображаєте. Ображаєте. Так. Насиділи вже. Тихо. Постанова правління за порушення трудової дисципліни оштрафувати. Тарана та Аристарха. На три трудодні. Корнія від додатково закріпити. І Віктора Бряків. Оверха за неподобну балаканину послати на виробку цеглу. О, на зробку повного комунізму. Катерину Чепчину зняти з обліковців і послати на свиноферму. Слава Богу, та це ще не все. Мониська черга, забули. Ой, горе з тим Мониськом ще. За ним закріпити групу безнадійних корів. Це нашу підтримку. Все, закінчу. Все. Я ж тут. Та це ж клуб. Що ж далі? Дорожку, хлопці, так далі не можна. Не будемо більш терпіти. Ми до райкому дійдемо. Скаргу напишемо. Там нас почують. Нехай всі знають, що ми ж теж люди. Та люди ж. Та ми теж люди. Ми теж люди.